Давайте также палку зустрінемо, дівчат! Друзі, я напевне, що я сьогодні розіграю 4 квитки на матч «Сирот», який відбудеться 1 лютого. Перші 2 квитки я розіграю завдяки вашим крутим силам. Кіїв-Баскету. У нас їх не дуже багато, але вони є. І так, хто буде максимально голосний, тому я і закину ось ці футболки. Поїхали. Перший сектор до вас. Другий. Сюди.
Ну і давайте трішечки підтримки бджільці! Друзі, я нагадую, що генеральний спонсор баскетбольного клубу «Кіїв-Баскет» Кубку Європи «Кіба». Парі-матч, вони виграють. Ну і, звичайно, 84-62, дайте голосу!